Уряд Німеччини продовжує нарощувати військову підтримку Збройних сил України. Ми не збираємося розбиратися. Зокрема, за останній тиждень сформований та надійшов в Україну другий пакет цієї допомоги. До нього увійшли 20 бронемашин «Мардер». Ця надзвичайно ефективна бронетехніка уже демонструє свої властивості на полі бою. Першу ж партію цих машин Збройні сили України отримали у вересні. До нового пакету також увійшли танки розмінування, великі колісні тягачі для перевезення важких танків, а також вантажівки, мікроавтобуси, всюдиходи та карети швидкої допомоги. Нагадаємо, що міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус оголосив про новий пакет допомоги Україні на 1,3 мільярди євро. До нього увійдуть 4 системи протиракетної оборони «Айріс-Ті», 20 тисяч снарядів 155-го калібру, протитанкові міни та інше необхідне озброєння. Посилення протиповітряної оборони та подальша військова підтримка України, що Путін навіть не мріяв про перемогу. Про це заявив глава Пентагону Ллойд Остін. Він підсумовує 17-ту зустріч у форматі «Рамштайн». Засідали онлайн, участь у зустрічі взяли близько півсотні держав. Перед настанням зими Остін закликав союзників надати Україні засоби протиповітряної оборони, щоб захиститися від ракетних атак Путіна. Подробиці розпитаємо у Михайла Прудника, це політолог і керівник міжнародного відділу 5-го каналу. Михайле, чого варто чекати Україні за підсумками цієї зустрічі у форматі «Рамштайн»? Ну, передусім, Ллойд Остін сказав, що Сполучені Штати, а також країни, які входять до формату «Рамштайн», будуть підтримувати Україну стільки, скільки це буде потрібно. І Путін може навіть не мріяти, що йому вдасться перечекати, а потім завдати удару і перемогти у цьому змаганні за волю і свободу України. Західні країни будуть і надалі підтримувати Україну. І закликав, з огляду з тим, що Україна зараз входить вже в другу зиму протистояння із агресором, підтримувати Україну і, зокрема, підтримувати надаючи їй все потрібне зимове спорядження для українського війська, а також посилювати систему протиповітряної оборони. Він наголосив, що вже є кілька коаліцій, є танкова коаліція, є авіаційна, і треба робити зараз коаліцію протиповітряної оборони. Подякував Німеччині та Франції, які беруть активну участь у її створенні. І Сполучені Штати також до цього долучаються. І саме на цьому напрямку закликав усі країни доєднатися і посприяти тому, щоб Україна мала на зиму ще сильнішу систему протиповітряної оборони. Адже Путін намагається вже зараз атакувати енергетичні об'єкти, стратегічні об'єкти. І Україна має мати те, чим відбивати ось ці ракетні атаки Путіна. Давайте послухаємо Ллойда Остіна. Я пишаюся тим, що ця історична контактна група вже виділила понад 80 мільярдів доларів на допомогу Україні у сфері безпеки, відколи Кремль розпочав своє невиправдане вторгнення. І я пишаюся вашою непохитною відданістю. Така єдність надсилає Путіну чіткий меседж, що він не зможе пережити нас або перемогти в боротьбі на витривалість. Оскільки Україна стоїть на порозі нової воєнної зими, я закликаю групу забезпечити Україну спроможностями ППО, аби захистити свій народ. Ми вже організували коаліцію, зосереджену на розбудові українських протиповітряних сил та їхніх спроможностей у сфері інформаційних технологій. І сьогодні ми обговоримо прогрес, якого досягнули з часу нашої останньої зустрічі щодо розвитку нової коаліції наземної ППО. Країни за підсумками «Рамштайну» вже почали оголошувати про нові пакети військової допомоги. Зокрема, Болгарія оголосила, що передасть Україні 100 бронетранспортерів. Німеччина передасть 25 БМП «Мардер», які вона раніше анонсувала, а також всюдиходи, різні тягачі, машину для розміновування «Віцент», а також інше озброєння, яке потрібно буде Україні під час зими. І нагадаю, що напередодні міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус оголосив, що також доєднується до посилення протиповітряної оборони. Німеччина найближчим часом обіцяє надіслати 4 системи протиповітряної оборони «Айріс-Ті», власне, німецького виробництва. І Сполучені Штати оголосили, що також передадуть систему «Хаймарс» та снаряди «Донецьк».
неї, а також артилерію 155-го міліметрового калібру. Ну і чекаємо, що інші країни вже по закінченню Рамштайна також оголосять про свої пакети допомоги. Це остання зустріч у форматі «Рамштайн» цього року. Чи достатньо виділили допомоги і як вирішуватимуть оперативні питання? Ну, справді, бачимо, що ось ці пакети допомоги, які оголосили нині і напередодні, вони, насправді, трошки більші, ніж сподівалися ми від початку, бо, справді, «Рамштайн» – це останнє засідання в цьому році. Але у Сполучених Штатах наголошують, що попри те, що поки що не ухвалений бюджет на наступний рік, де президент Байден попросив значну суму, порядка 60 мільярдів доларів саме для у підтримку України, у Штатах будуть шукати гроші для того, щоб підтримати Україну. Залишається проблема із постачанням боєприпасів, адже Європейський Союз поки що не вкладається у ті плани, які оголосив про мільйон боєприпасів для України до березня 2024 року. І ось новина останньої хвилини для того, щоб ці темпи збільшити. Франція, яка вимагала, щоб всі снаряди були виготовлені виключно на території Європейського Союзу, погоджується переглянути свою стратегію. І отже, Європейський Союз, який вже виділив із фонду миру ось ці гроші, зможе купити потрібні боєснаряди для України в інших країн. І водночас нарощуються і темпи виготовлення цих боєприпасів. Тому будемо сподіватися, що Україна матиме вдосталь і боєприпасів, і тої техніки, яку обіцяють західні партнери. Ну і підсумовуючи зустріч, Ллойд Остін наголосив, що країни Заходу не стомляться підтримувати Україну, як того чекав би Путін, а навпаки будуть постійно з Україною і будуть реагувати на ті проблеми і ті потреби, які потребує українське військо. Михайло, дякую тобі за аналіз цього «Рамштайну». Я нагадаю, що сьогодні відбулася зустріч, вона 17-та по рахунку і остання у 2023 році. Ну, головна новина для України – це, звісно, про плани і перспективи постачання Україні мільйона боєприпасів від Європейського Союзу. І вчора ми отримали позитивний сигнал від Європейської комісії. Єврокомісар Тьєрі Бретон заявив, що Європейський Союз все ж може і має намір надати Україні мільйон боєприпасів, а йдеться про снаряди з діаметром 155 міліметрів, а також ракети до березня 2024 року. Тобто, незважаючи на те, що були великі сумніви щодо того, що Україна може отримати цей мільйон уже навесні, то Єврокомісія буде робити все, щоб цей мільйон Україні надати. Але для цього потрібна політична воля держав-членів Європейського Союзу, і єврокомісар Тьєрі Бретон буде звертатися безпосередньо до кожної держави-члена, до міністра оборони кожної держави з тим, щоб вони виставили Україну як пріоритет для постачання амуніції і боєприпасів з ЄС.